там певні патрулі, долучатись до роботи служби Міністерства внутрішніх справ, але ми подумали, що якщо там до патруля міліцейського додасться просто один працівник виконкому, користі територіальної громаді буде ніякої. Ну, будуть вони ходити рядочком та й все. А для того, щоб дійсно була якась користь, от саме ми і вирішили започаткувати муніципальний патруль. Це буде така собі група, склад орієнтовному універсалу, це обов'язково мають бути за погодженням два представника РВО МВС, один представник спецінспекції, один представник міської дружини, представник управління по сприянню розвитку торгівлі та побутового обслуговування населення. Ну, а далі вже будуть долучатись в залежності від того завдання, яке буде ставитись на поточний день. Там будуть залучатись і представники архітектури, управління земельних ресурсів, працівники ветеринарної міліції, ну, інших установ. Велика задача цього патруля буде це звернення уваги громадян на недопущення на території міста торгівлі в неустановлених місцях, звернення уваги громадян на порушення санітарно-епідеміологічних норм і правил, звернення уваги громадян на недопущення порушення громадського порядку, етичної та моральної поведінки, звернення уваги громадян на недопущення вандалізму та розквернення пам'яток культурної спадщини та плюндрування архітектурно-культурних цінностей місцевого, обласного та державного значення. Тут ми маємо розуміти, що якраз і є велика підтримка від міліції. Чому? Тому що саме міліція має право встановлювати особу людей, які, наприклад, здійснюють там несанкціоновану торгівлю. При цьому бажанні працівники управління торгівлі таких повноважень не мають. І коли виходить просто комісія зі складу представників управління торгівлі, інших там підрозділів міської влади, то іноді люди дозволяють собі до них там, ну, певні дії, м'яко кажучи, недружні, не показуючи там документи, і відповідно представники міської влади не можуть скласти ні акт, нічого, тому що немає на кого його складати. Тут будуть представники міліції, які мають право встановити особу людей, які роблять якісь протиправні дії. Після цього на них будуть складатись акти. Думаю, що цей муніципальний патруль буде корисним для громади, тому що планується, що він буде відпрацьовувати все місто в цілому. Ну, не так, звісно, що вони в один день вийшли, повернулись вже восени. Буде графік розроблений щоденно, там люди в самому патрулі будуть змінюватись. Це залишатись там стало буде єдина кількість, як я казав. Вони будуть відпрацьовувати одразу місця, які вже є такими резонансними в місті. Це місця несанкціонованої торгівлі на Ковалівці, наприклад, біля центрального ринку, біля ринку Жемчуг на Попова, там де АТБ і так далі. От всі місця, на які ми зараз провели велику роботу по систематизації звернень від громадян, які скаржаться там на несанкціоновану торгівлю. Там, де в попередні роки були скарги людей на те, що люди дозволяли собі ввечері розпивати алкоголь, зробити ще якісь там речі. От це і будуть головні завдання цього муніципального патруля.